У Запоріжжі через вчорашні ракетні удари по Запоріжжю були, так би мовити, знеструмленими понад 180 тисяч абонентів. Загалом, яка ситуація у місті зараз? Так, наскільки вдалося відпрацювати службам енергетиків та ДСНС? Да, вчора був обстріл, лівий берег міста був без інтернету, без зв'язку, без світла, стояв повністю комунальний транспорт, той, який електричний, я маю на увазі трамваї, тролейбуси. Але десь вже по обіді почали все відновлювати. Наразі, ну, можливо, десь якісь точкові ще декілька абонентів там знаходяться без енергопостачання. Так, в принципі, комунальні служби спрацювали дуже добре. Я хотів відзначити, що вчора росіяни били по тих об'єктах, про які вони анонсували ще наприкінці весни, розповідаючи там свої чергові бредні про нібито якісь там бази іноземних найманців та іноземних бойовиків на території міста Запоріжжя. Тобто ми вже неодноразово мали ситуацію, що росіяни або їхні прихвостні місцеві анонсують певні обстріли, певні точки на карті міста Запоріжжя, а потім через там певний період, там, ну, 2-3 місяці, інколи буває більше, починають обстріл цих об'єктів. Ну, почали інтервенти розганяти інформацію, я не знаю, правдиву чи неправдиву, про те, що вони вдарили у підстанцію на ДніпроГЕС. Були обстріли, вони б'ють уже не перший раз по об'єктам енергетичної інфраструктури на території міста Запоріжжя. Стосовно ДніпроГЕСу, так, а їм є чому повчитися. В 41-му році їхні так звані оці діди фейкові НКВДшники підірвали ДніпроГЕС за 2 місяці до того, як сюди підійшли німецькі війська, і тим підривом, в результаті того підриву загинуло, за різними оцінками, від 20 до 100 тисяч червоноармійців, які в той час відступали з території міста Запоріжжя. Так що, ну, росіяни все ж діють по своїм тим радянським, сталінським, большевицьким методичкам. Вони відверто говорять про те, що їм треба захопити Запоріжжя, і якщо не захопити, то щоб воно потонуло у темряві Запоріжжя. Ну, якби це відверті бандити, терористи, ви ж бачите, вони б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. За крайні декілька днів на території Запорізької області російськими дронами і ракетами знищено близько 70 цивільних будинків. Це здебільшого приватний сектор, де проживають мирні цивільні люди. Вони ніякої там не несуть небезпеки. Але росіяни виключно б'ють по цивільній інфраструктурі. Це, зокрема, Гуляйполе, Камишуваха, Оріхівська громада. Це ті, які найбільше потерпають від злочинів росіян. Обстріли, якщо ми так, ну, глобально говорити, то обстріли ведуться ракетними установками. Ці установки гонять, зокрема, з окупованого Криму, тому що останні близько там, ну, 3-4 місяці ми, як Легіон Свободи, моніторили ситуацію. Окупанти на швидкоруч ремонтували цей так званий сухопутний коридор з Донецької області до Криму, який проходить через територію окупованого Мелітопольського району. І по цій дорозі вони гонять військову техніку, як з Криму, так і з окупованої Донеччини. І, зокрема, от вже з'явились повідомлення від гауляйтерів Криму, що будуть вони додатково облаштовувати цю автомобільну трасу. І ми ж всі чудово розуміємо, що вони її облаштовують для того, щоб збільшити потужності для доставки боєприпасів чи військової техніки на ті чи інші ділянки російсько-українського фронту. Пане Костянтине, чи можемо ми говорити про ситуацію безумовно в зоні бойових дій на лінії зіткнення? Росіяни очікують, що саме Запорізький напрямок стане найближчим часом найгарячішим місцем, підтягують туди все, що тільки можна підтягнути, і готуються до ще більш активних бойових дій. Що ми знаємо про їх підготовку? Що ми знаємо про масштаби угрупування їхніх військ? І яка техніка не тільки із того, що ви зараз назвали для ударів і обстрілів безпосередньо Запорізької області і цивільних об'єктів, а саме для бойових дій, для протидії силам оборони України? Що у них там є?
Ну, дивіться, і у них що по техніці, що по кадровому складу, тут повний вінегрет. Понаганяли вони і танків, і БМП, і з танків вони дуже активно обстрілюють позиції українських захисників, із мінометів обстрілюють. Запорізька область, тут їм вдалося захопити декілька військових об'єктів, де є хороша інфраструктура саме для артилерійського вогню. Радів багато понаганяли і луплять ними по тих чи інших громадах, не тільки Запорізької, але й Дніпропетровської області, це, зокрема, Марганецька і Нікопольська громади. І, відповідно, вони дійсно очікують контрнаступу, вони дуже активно окопуються. Ми про це в вашому ефірі каналу «Еспресо» неодноразово говорили. Наші хлопці Легіону Свободи, які на тих чи інших ділянках стоять, звітували, що окупанти окопалися декілька ліній оборони. Ці фортифікаційні споруди побудовані дуже грамотно. Видно, що їх будують кадрові російські оці військові інженери, будівельники, тому що це не якийсь там халам-балам, знаєте, як то кажуть, із сміття і палок, але це все по методичці збудовано, облаштовано, якби вони активно готуються, понаганяли. Ну, перший у них слой оборони – це будуть усі так звані мобіки-чмобіки, насильно мобілізовані ДНРівці, також місцевих. Вони багато насильно мобілізують свої так звані батальйони Тавріда і батальйон Судоплатова. Ну і, звісно, є багато кадрових російських військових і багато військових, які з республік Північного Кавказу, але і туди багато вантажів 200 йде саме на Північний Кавказ, зокрема Північна Осетія. Нещодавно туди черговий якийсь там командир поїхав вантажем 200, бо наші вправні захисники все-таки його вполювали і він загинув. Пане Костянтине, а розкажіть детальніше трішки про діяльність злочинних російських угруповань батальйон Таврида та батальйон імені Судоплатова. Ну, це шоу-батальйони на швидкоруч склепані. Батальйон Таврида – це нібито козачий батальйон. Ми його називаємо батальйон з Таврида, бо вони там такі якісь полудохлі воїни незрозумілі. Вони більше там піаряться в соцмережах, але тим не менше іноді вони з'являються і здійснюють обстріли наших позицій. Там багато не місцевих, я маю на увазі не запорожців, тому що коли вони там виступали, то воно ж одразу видно і поведінку, і, ну, скажімо так, оцю географічну обізнаність, і говор їхній, тобто акцент. Якби батальйон Судоплатова, це туди він більше такий добровольно-принудительно мобілізовані туди люди, більше 1500 за різними оцінками, тому що точно встановити ми поки не можемо. Людей туди набрали, нібито там з'явився син гауляйтера Балицького, але якось він дуже дивно воює, перебуваючи в Криму і покурюючи кальян в своєму ресторані. Ну, але тим не менше, якби це такі, ну, так зване гарматне м'ясо чи одноразові солдатики, які будуть використовуватися, зокрема, для виявлення вогневих точок наших сил безпеки та оборони, або для якогось такого затикання дірок чи тупого кидання на, ну, в протидію контрнаступу українських.